Якщо хлопець не поїхав на бойові, він серйозно ображається. А в нас конфлікти? Які? Ну, як це в смислі, ти, В смислі він не на бойових? А чому, а чому цей підрозділ постійно на бойових, а це, а, це ну, а ті займаються там, інструкторськими питаннями? Ну, які інструкторські питання Льоми, хочемо на бойові? Випадок цікавий, що ми поїхали групою на, ну, до ворога пішли і не взяли з собою трьох, тому що ну, було зайве, тому що ми всі задачі виконали саме цією групою. І повернулись ввечері, сіли поїсти, а, приготували, значить. А, і ці троє ж прийшли. А, двоє з них встали, пересіли за інший столи. Тому що вони були вражені. Вони були вражені, що вони не поїхали на бойові. Вони не сіли за стол. Ми такі, да, ну що ти починаєш? Так що, так ти, що там? То ж нормально без нас нормально. Все. нормально. сіли поїли.